Вибухи у Миколаєві та області. Відпрацювало ППО, збито 4 ракети. Подробиці у випуску. Як евакуйовувалися жителі Благодатного під час російських обстрілів на початку квітня? Розкажемо далі. 5 грудня близько 14:30 у Миколаєві було чутно вибухи. У деяких районах міста після вибухів вимкнули електропостачання. У Миколаївській області відпрацювало ППО, збито 4 ракети. Про це повідомив нардеп Артем Чорноморов. Через можливі обстріли в Миколаївській області знизили навантаження на енергосистему та оперативно відключено всі 10 черг графіку стабілізаційних відключень. Про це повідомили в Миколаївобленерго. До запуску ракет російськими військами на Миколаївщині тривали відключення електроенергії з ціллю економії. За словами начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, Обленерго пропонує запровадити на Миколаївщині графік відключення світла 4 через 4 години. Крім того, щоб забезпечити всю область електроенергією, бізнес проситимуть переходити на нічний графік роботи. Марина показує фото свого рідного села. Її Благодатне зруйноване російськими окупантами. Спостерігали, як танки йшли вокруг села, ми це бачили. Але дуже важко було, коли 17 березня відключили світло. 27 березня за Благодатне розпочалися бої. Людям доводилося ховатися у підвалах. На початку квітня, рятуючись від обстрілів і окупації, Марина та ще 16 односельчан вирішили з білими прапорами спробувати дістатися Первомайського, де тривала евакуація від Червоного Хреста. Йшли пішки, каже Марина, бо боялися, що їхні автівки помітять і обстріляють росіяни. Волонтерів тоді не пропускали військові, занадто ризиковано. Взяли документи, якісь речі і йшли, тому що це було 12 кілометрів, треба було пройти. Ми всі ж виходили на 2-3 дня, ми ж думали, все закінчиться і вернемося назад до рідного села, але отрималось не так, як хотілося. Вже в квітневому жителів Благодатного зустріли українські військові, каже Марина. Потім організовано все від Червоного Хреста, будинку культури Первомайському, надавали ліки, воду, печиво. І ми в пошкоджених цих автобусах виїхали, але молилися всю дорогу, аби нічого з нами не трапилось. Інші жителі Благодатного виїжджали на своїх автівках. Чоловік, можна сказати, нас запхав в машину і кричав на старшого сина: «Вивозь!» Старший син, правда, як то кажуть, теж нервова система, не мог зрушити навіть з місця. 9 чоловік нас було в «Жигулю», так і виїжджали, нічого з собою не бравши, тільки рюкзачок з документами. Тим, хто залишався в Благодатному, на початку квітня місцевий житель Олексій намагався доставити продукти. Ми договорилися з другом, пішли до наших солдатів. Вони нам дозволили вдвох виїхати машиною на місто Миколаїв для того, щоб закупитися. Дали нам свій пароль, тобто по якому ми мали на другий день повернутися в село. Приїхали на блокпост, нас уже в село не запустили. Тобто там знову почалися великі обстріли. Надалі село перебувало в сірій зоні. Кілька разів в нього заходили росіяни. Повністю було звільнено від окупантів 9 листопада. На Благодатному загинуло 6. Два померло і 4 людини загинуло. Село не розміновують. Ми вже скільки заяв писали. І від старостату писали, і люди самі писали заяви. Станом на 4 грудня 2022 року в Благодатному, в якому до повномасштабної війни проживало до 500 людей, нікого не залишилося. Мобільного зв'язку, електро, газу та водопостачання немає. Жителі Благодатного сподіваються, що село буде відбудовано, і вони зможуть повернутися додому. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Лена, чому в тебе така чиста машина? Я їздила до хлопців на позиції, возила їм маскувальні сітки, і там трохи брудно було. Трошки. А тепер не можу її помити, бо нема часу геть, а треба записуватись. А в мене нема такого, ну, кайфу, щоб я розрахувала свій день і знала, коли я буду вільна. Було приємно вкривати. Всяке приладдя і всякі ці. Для лікарні. Ось. І різні для хірургії і терапевтичного відділення. Хто це отримає? Снігурівська лікарня. Ось.
А передали американці, мої друзі. У мене такі друзі класні. Ні, нормально там. Ми тобі ще такий класний, який відкриємо. У мене ще є Оля, волонтер, яка займається бабушками. Вони по бабушкам, я по воєнним. А от, їй треба кинути на ліки. І вона купляє ліки і передає людям. Що саме гірше, коли гинуть люди? Ти знаєш, я що замітила? Ну, взагалі, що скільки б ти не робив, тобі здається, що це мало. Що, ну, можеш набагато більше. І тому вже скільки це війна йде, я не пам'ятаю, коли я відпочивала. Не герої, сидять вдома, дивані критики, і розказують, як воно має бути, розумієш? А герої напередку, які не відчувають себе героями, не розумію взагалі, де логіка. Взагалі не страшно. Мені тільки було, мабуть, це коли я їздила нещодавно в деокуповану територію, і мені сказали їхати по дорозі. І не з'їжджати на зеленку, бо там заміновано. А там було місцями ніяк. Ну, тобто тобі треба було виїжджати на зеленку. І я їхала ще не одна, а коли я ще не одна, я тоді дуже відповідально відношусь до людини, яка зі мною. Я так, Боже, допоможи, і на зеленку, розумієш? Оце було страшно. Слушай, ні, відня того, що було там вдома, я сталася. Наразі поставлена задача знайти автономні опалювальні установи для хлопців, які знаходяться, щоб ви розуміли, в бункері, де раніше знаходилися ракети С-300. І там нема ні притоку, ні відтоку повітря, і тому не можна поставити буржуйки чи такі якісь установи інші. Діти мною пишаються, це я тобі точно скажу, але вони дуже-дуже за мене переживали, дуже. Кожного дня майже вони мене просили, виїжджай, будь в безпеці, ти в нас одна. А я їм розповідала, що я не можу. От реально, я розуміла, що я не зможу просто приїхати, сидіти і все. І вони мене підтримали. Це влітку ось приховали наших хлопчиків. Рубашка, штани і шапка. Це осінній сезон, це зимовий. Так, і ось. І ось. Це не всі люди наступні. Це теж такий варіант ваш. Бачите, зараз його дошиваємо. Ще крім того, що з плащі, робимо теж такий захисний плащ костюм. Буде з капюшоном, це все на вишивці застрочиться. Тобто декілька варіантів для наших хлопців захисників. Оно мені підходить по темпераменту. Я швидко працюю, це мені підходить. Я починала в'язати хліб. Ні, це не для мене оказалося. А от тут я на своєму місці. Це я режу все в лоскутики. Ця сітка називається кікімора. І вона, це я зв'язую, вона не просто так натягується, а на цю, як її, таку як бочка, на таку конструкцію як бочка. Сітки є маленькі. Є великі. Оця сітка 12 метрів, але буде 4 зшити разом і буде 8 на 12. Це невеликий-великий об'єм.
Зараз поділяємо сінціпон на матраси, щоб можна було змішати сінціпон з тканиною. Зручно було відпочивати. Також потребують хлопці теплий одяг, який ми шиємо з остатків тканин з фабрик. Це відходи, які ми маємо можливість використовувати. Це шапки, це балаклави різного кольору, за різної потреби. Також ми в'яжемо, мої дівчата в'яжуть носки. Також ми робимо ось такі килими.